У селі Порошково, що на Перечинщині, спалах менінгококової інфекції. 9 дітей до 10 років та доросла жінка перебувають на лікуванні у інфекційній лікарні. У ніч з 31 серпня на 1 вересня від блискавичної форми недугу померла 8-річна дівчинка. Не дивлячись на те, що у нас є і медикаменти, і робилося все згідно протоколу, але хвороба настільки прогресувала просто на очах, і дитинка через 4 години померла. До сьогодні свіжих випадків нема, не поступили, значить ситуація стабілізувалася, але ще не пройшов максимальний період інкубаційний, тому що максимальний інкубаційний період 10 днів. Шестеро хворих мають локалізовану форму – назофаренгит та троє є носіями захворювання. Перший хворий поступив ще 8 серпня. Наразі медики запевняють, ситуація у селі є стабільною. У Порошківській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів наразі карантин. Було прийнято рішення запровадити обмежувальні заходи терміном на максимальний інкубаційний період до 7 вересня, тобто на 10 днів. Подальше рішення буде прийматися в залежності від ситуації. Менінгококова інфекція небезпечна тим, що її можна не розпізнати одразу, адже симптоми схожі на звичайний грип чи ГРВІ. Джерелом інфекції є людина-носій. Механізм передачі інфекції повітряно-крапельний. Щорічно в області фіксують близько 20 випадків недугу. Та як уберегтися від хвороби? Медики кажуть, тільки шляхом вакцинації. Використовуються полісахаридні вакцини. Ну, найбільш популярна в Україні вакцина, вона є чотирьохкомпонентна, туди входять штами таких груп, як АЦ, Y та W135. Це є вакцина, яка містить найбільше компонентів. Виробник її Sanofi Pasteur. Така вакцина в Ужгороді є, її є десь біля декілька сотень доз. Є ще варіант вакцини іншого виробника, який так само містить 4 компоненти і так само є у шприц-ручці. Якщо ця у флаконі, то ця у шприц-ручці. Наші сусіди, зокрема Словаччина, Угорщина, вони використовують вакцину іншого порядку, наприклад, тільки від одного штаму. Якщо людина зробила щеплення, то навіть якщо вона інфікується менінгококовою інфекцією, вона швидше за все не матиме ні менінгіту, ні менінгококцемії, а захворювання буде дуже в легкій формі. Однак вакцини від недугу у державному календарі щеплень не передбачені. Придбати ті чи інші ліки можна тільки у аптеках чи то у приватних клініках. Вартість препарату – від 900 до 1500 гривень. Лікарі не радять займатися самолікуванням при перших ознаках недугу, а це головний біль, нежить, нудота. В окремих випадках зірко видна висипка на сідницях. Не варто гаяти часу, а одразу звертайтеся до медиків.